Про те, як місто житиме із настанням червоного рівня епідемічної небезпеки поширення COVID-19, вирішували на засіданні Комісії з надзвичайних ситуацій і техногенно-екологічної безпеки. Згідно проекту рішення цієї комісії, заборонено відвідування закладів освіти, окрім спецшкіл та навчально-реабілітаційних центрів, за умови дотримання протиепідемічних заходів. У загальноосвітніх школах до 30 жовтня – канікули, потім пропонують уводити дистанційне навчання, яке у садочках розпочинають ще цього тижня. Зі слів Валентини Адаменко, чимало працівників шкіл і дошкільних закладів, а також дітей, нині на лікарняних. У нас пішло різке заповнення серед педагогічних працівників. І підтвердження коронавірусу, і бронхопневмонії, і двосторонні пневмонії. І ви знаєте, що по законодавству, якщо захворів, наприклад, вчитель, який викладає по всіх класах українську мову, всі ці класи повинні йти на карантин і школа повинна закриватися. Ми до цього вже перед канікулами, чому ми такі канікули зробили, щоб діти не довше не були на дистанційному, а просто відпочили на канікулах, бо не було кому викладати. Така у нас ситуація. На жаль, і завідувачів дуже багато підтверджень коронавірусу. По садочках? По садочках також. Вихователі дуже багато пішли на лікарня. До цього треба віднестись серйозно. І ще є, медики підтвердять, що у нас пішло, на жаль, захворювання дітей. Червона зона передбачає заборону приймання відвідувачів у закладах культури та торгово-розважальних центрах. Рішенням комісії дозволили торгівлю промисловими і продовольчими товарами, а також роботу перукарень, фітнес-центрів, басейну із дотриманням вимог одна людина на 10 квадратних метрів площі. Не припинить роботу і міський транспорт. Не вводити заборону на, будь ласка, уважно. Регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним залізничним транспортом, крім перевезення легковими автомобілями, кількість пасажирів, включаючи яких, буде більше 5 осіб. Мається на увазі, в місті залишається міський рух міського транспорту. Не забороняється діяльність закладів громадського харчування на відкритих літніх майданчиках, а також усередині приміщення не більше 2 осіб за одним столом. Не закриватимуть поки ринки. Припинення їх торговельної діяльності відбуватиметься двічі на тиждень на вибір адміністрації ринків. Так кооперативний з санітарними днями визначив понеділок і п'ятницю. Північний привокзальний та ринок Червоної Гори не працюватимуть у понеділок та четвер. Та вжити заходів щодо недопущення стихійної торгівлі на території міста, звернувши особливу увагу на вулицю Мало-Житомирську, вулицю Миру, вулицю Тарасійовича Перемоги, що прилеглять до території підприємства «Овсторг Спілки» Бердичський міський кооперативний ринок. Ми вже сьогодні, буквально через пару годин, на сайті вивісили наше рішення і довели до всіх виконавців. Начальника поліції є зауваження якісь? Підтримуйте дану. Валерій Ніколаївич, такий підхід ви підтримуєте на даному етапі? Ми даємо можливість, так? Якщо люди будуть дотримуватися, не будуть дотримуватися, значить приймати відповідне рішення про закриття.